Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 11 травня. Сьогодні у випуску. Лічити, не перелічити. 10 експертів 10 днів рахуватимуть сумчан у громадському транспорті. Святковий турнір із футболу влаштували у Сумах жителі Роменського мікрорайону. Добре слово – це теж ліки. В обласній лікарні із професійним святом вітали медсестер. Лічити, не перелічити. 10 експертів 10 днів рахуватимуть сумчан у громадському транспорті. Як саме – не кажуть, а результат обіцяють віддати замовнику – виконкому міськради. Саме тому активісти і перевізники сумніваються у прозорості такої процедури. Харківський автодорожній університет виграв тендер і отримав замовлення на обстеження пасажиропотоку у Сумах. Воно стосується не лише приватного, а й комунального транспорту. Суспільний резонанс викликаний тим, що отримані дані будуть використані під час розрахунку вартості проїзду. Обстеження пасажиропотоків буде проводитися на протязі 10 днів. Кількість обліковців – це 10 чоловік. І методика полягає в визначенні кількості перевезених пасажирів по кожному окремому маршруті. Цю інформацію ми передаємо замовнику. Саме це і викликає питання у представників громадськості та перевізників. Вони хочуть знати процедуру. У вас один пасажиропоток, у мене другий. У громадськості буде третій. Скажіть, имею ли я право використовувати ваші дані в своїх рахунках? Ви будете давати свої показання, а ми їх будемо порівнювати з тим, що посчитав Харківський автодорожник. Тобто все одно ми будемо давати свої? Ні, ну, согласно методіки, ви даєте свої показання. Активісти наполягають на своїй участі в обстеженні. Мовляв, лише за громадського контролю процес стане прозорим. В мерії із цим не згодні. В нашому розумінні об'єктивність – це мінімізація стороннього впливу, того ж самого, як ви кажете, контроль. Це не контроль, це зовсім не контроль. Ні провізники, ні громадськість не будуть довіряти цим розрахункам. Навіщо їх тоді проводити? Ось у нас є реальна картина, яку нам надали фахівці по обстеженню пасажиропотоку. То, що ви не довіряєте, це ваша власна думка. Активісти говорять, оскільки влада не надає їм жодної інформації щодо обстеження пасажиропотоку і не дозволяє контролювати підрахунок, будуть проводити своє, альтернативне дослідження. Сьогодні, в п'ятницю, ми вже почали проводити свій пасажиропоток підсчет на одному із маршрутів міста Суми. Пасажиропоток составив в одному направленні порядка 60 чоловік. Нині, за підрахунками перевізників, пасажиропотік за один рейс складає 12 осіб. Активісти говорять, повірять розрахункам влади та харківських експертів лише тоді, коли цифри будуть наближеними до реальних. Микола Сурженко, Сергій Матенко, АТВ. Нові душові кімнати та сучасний телевізор подарували пацієнтам Шосткинського відділення обласного клінічного госпіталю ветеранів війни. Так депутати привітали героїв зі святом перемоги. У Шосткинському відділенні обласного клінічного госпіталю ветеранів війни щорічно проходять лікування близько 600 людей. Це жителі Ямпільського, Серединобудського, Кролевецького, Глухівського та Шосткинського районів. Вже давно нагального ремонту потребували душові кімнати та електрощитові, говорить керівництво закладу. А у грудні минулого року для проведення цих робіт із обласного бюджету виділили 100 тисяч гривень. Люди приїжджають з не тільки Шостки, а з 5 північних районів області, щоб могли помитися, прийняти душ. Ну, для наших хворих це дуже важливо також. Крім того, що основного лікування, це також дуже потрібно. Крім основного лікування, важливо і відпочивати, говорять медики. Тож, аби забезпечити пацієнтам дозвілля, у подарунок від депутатів опозиційного блоку ветерани отримують новий телевізор. Пользуйтесь на здоров'я, смотрите, виздоравлюйте, поправляйте, сил вам, удачі, терпіння і всього лучшого. Довголіття. Ох ти, братці мої, да все дуже хорошо буде. Значить, з удовольствием будемо смотрети. Звісно, будемо дивитися. Останні звісті будемо всі дивитися, що де, яке кіно хороше подивимося, будемо все дивитися.
У госпіталі лікуються ветерани, інваліди та діти війни, а також учасники АТО. Таким подарунком, говорять депутати, вирішили привітати їх зі святом перемоги. Празднику 9 мая, щоб у них був новий телевізор, вони смотрели нові канали в новому форматі. На 90% доволен, все, є нова плітка, є всі матеріали, тобто буде уютно, комфортно і буде тепла вода. Все буде зроблено. Пацієнти зізнаються, задоволені і сучасним подарунком, і обслуговуванням, яке отримують у закладі. Єдина проблема – відсутність громадського транспорту, яким можна було б дістатися до госпіталю. Депутати обіцяють подбати про вирішення цього питання. Аліна Рудакова, Ігор Морозов, АТВ. Дружня зустріч. З нагоди 9 травня у футбольному протистоянні зійшлися поліцейські та школярі Нижньосоровецької школи Сумського району. Із яким рахунком закінчився товариський матч – дивіться далі. Школярі та поліцейські виходять на футбольне поле. Кожна з команд налаштована на перемогу. Такі спортивні змагання з учнями шкіл району для поліції стали традиційними. З метою проведення як профілактичних бесід, заходів, доведення до всіх верств населення, що поліція завжди поруч з народом. Переслідували декілька зразу цілей. Це і налаштування дітей до здорового способу життя, і показати, що правоохоронні органи – це не тільки контролюючий і орган, який наказує, а вони такі самі люди, як і ми. Під час гри всі учасники демонструють командну згуртованість. Такі спортивні змагання є важливою частиною профілактичної роботи з дітьми, запевняє сільський голова. Раніше якось думалося, що поліцейські, ну, скажімо так, кара небесна. Але в першу чергу, от навіть на цьому полі діти вже будуть розуміти, що це не тільки хлопці, які там наказують, ці хлопці, які виховують і говорять ті речі, з якими треба постійно жити, а це не порушувати закон. Не вживати ті самі алкогольні напої, наркотики. Це все приводить тільки до лиха. У футбол грають лише хлопці. Дівчата активно вболівають. Діма Демиденко забив 2 гола. Участкові це дуже хорошо, але однокласники це ще краще. Ми дуже за них переживаємо, вони нас дуже молодці. І справді, на початку гри фаворитами були школярі. Але у другому таймі команда поліції отримала перевагу в кілька очок. В результаті дружня зустріч школярів та правоохоронців завершилася з рахунком 5-2 на користь поліцейських. Шкільна команда обіцяє відігратися найближчим часом. За матеріалами обласного управління Нацполіції АТВ. До Дня перемоги жителі Роменського мікрорайону влаштували у Сумах турнір із футболу. Змагання планують зробити традиційними. Емоції гравців і гольові моменти бачила наша знімальна група. Насипайте пасочки. У дружній компанії жителі Роменської проводять час в одному зі своїх улюблених місць відпочинку – маминому сквері. Поки малеча активно освоює гірки і тренажери, батьки спілкуються у затишку дерев. Якщо пощастить, тут можна зустріти навіть пухнасту лісову красуню. В останнє время Роменська міняється в лучшу сторону, почали дороги робити, і площадки більше ставити, ну і як поубирати чаще, ну, лавочки ставити для віддиху. Не сумують тут і підлітки. Сучасний майданчик для гри у футбол – давня мрія юнаків мікрорайону. Перший турнір, що проводять на новому полі, присвячений Дню перемоги. Турнір наповнюється насиченою грою. Дуже приємно, що депутатам не безразлично. Ми наш турнір присвячений Дню Победи. Ми дуже довго к нему йшли, хотіли цей турнір, нам допомогли. Ми організували, у нас прекрасні умови, приблизно як на Барсі. Ми нічим, так я скажу, навіть не подобається. Та й багатьом нас мікрорайон доволений тим, що нам дали такі умови для заняття футболом. Турнір, який присвячений такому святу, великому Дню перемоги, Дню пам'яті над загиблими людьми в Другій світовій війні, перемозі людства над нацизмом, над фашизмом. Це надзвичайно важливе свято для мене особисто і для нашого народу. Тому для мене особисто прийняти участь в такому турнірі – дуже велика честь. Лікарі, вчителі, збірна команда юнаків 25-ї школи. Учасниками турніру стають 35 чоловік. Хлопці, для яких змагання щойно залишились позаду, діляться враженнями. Мы хотели бы сыграть лучшую игру, но не получилось, потому что команда даже очень сильная. Но мы старались, сыграли с ним, ну, проиграли чуть-чуть, но мы не расстраиваемся. У нас главное было, типа, командный дух,
не расстраиваться после пропущенных голов. Мой кумир – это Лионель Месси, хоть он маленьким ростом, но он хорошо, у него хороший дриблинг с левой, он хорошо бьет и с правой. Заслуживает быть королем футбола. А мой Криштиану Роналду. Хлопці зовні схожі на своїх улюблених футболістів, а головне, кожен з них має хист до спорту і умови для занять футболом. Роменський мікрорайон, говорять депутати від округу, є прикладом для наслідування іншим. Що приємно, то, що ініціатива пішла знизу, не зверху, як звичайно ми там стараємося провести, а от ребята самі це ініціювали. Я сподіваюся, що цей турнір буде традиційним, ми його будемо проводити кожен рік. И таким образом наши футболисты хотят поздравить всех жителей города Сумы и жителей Роменского микрорайона. Привітали і самих учасників футбольного свята. На додачу до грамоти медалей – солодкі подарунки. Або за спільним чаюванням пригадати найбільш яскраві моменти гри. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Кора дуба, польові трави та жолуді. У міжрегіональному вищому професійному училищі презентували виставку «Україна 1933. Кулінарна книга». На картинах Миколи Бондаренка – рослини і тварини, якими харчувались українці під час Голодомору. Чорно-білі роботи на стінах та зелена трава під ногами. Виставка уродженця Буринщини Миколи Бондаренка демонструє, що доводилось їсти нашим землякам у 1932-1933. Люди дуже погано харчувалися в той час. Не було у них можливості куштувати те, що ми їмо зараз. Дуже страшно, не хочеться, щоб у нас було зараз так. Ми звикли до іншого харчування і їсти те, що вони їли тоді, мабуть, ми не зможемо. На базі міжрегіонального вищого професійного училища діє Центр досліджень голодоморів. У рамках проекту «Герої нації» учні збирають спогади. На сьогодні визначено, ви всі знаєте, 4,5 мільйони, де зазначено прізвище, ім'я по батькові людей, які загинули страшною голодною смертю. Процес встановлення імен та прізвищ цих людей триває. Паралельно дослідники та учні ВПУ вивчають раціон часів Голодомору. Майбутні кухарі готують для гостей виставки макорженики. Для того, щоб її зліпити, нам була потрібна мука із жолудів, із каштанів, із кори. І, звичайно, і трішки звичайної муки, щоб можна було її зліпити для клейковини. Тому що, якщо із самої муки, із самих цих твердих порід, то воно не буде держати форму. На приготування страви витратили не більше 10 хвилин. Ми кидали туди без жолудів, і вони такі чуть-чуть солодкуваті, якщо вони так трошки-трошки такі піджарені. А так, такі, не сильно. Я не знаю, як вони це їли, я якось не можу це уявити, це дуже важко. Учні готуватимуть макорженики щосереди, до дегустації запрошують усіх сумчан. Говорять, українці мають розуміти, з чим довелося стикнутися їх предкам, як знищували народ і наскільки важливо пам'ятати про геноцид, аби він не повторився. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. Добре слово – це теж ліки. 12 травня Україна і весь світ відзначатиме Міжнародний день медичної сестри. Своїх медпрацівниць вже привітали у Сумській клінічній лікарні. На святі побували і наші журналісти. Напередодні свого професійного свята в актовому залі обласної клінічної лікарні збираються медичні сестри. На них чекає урочистий захід, який лікувальний заклад організовує щорічно. Лікар, виконавши свою роботу, чи то провівши оперативне втручання, чи лікуючи хворого, він з хворим спілкується тільки певний період. А весь період перебування хворого на ліжку, питання реабілітації, відновлення – це все покладено на плечі наших дорогих медичних сестер. Майже 700 медсестер в обласній клінічній лікарні. Ми ними пишаємося. Свою професію вони люблять. Зізнаються, коли хворий починає одужувати, то відчувають справжню радість, бо це результат і їхньої роботи. Звичайно, звичайно. Якщо ми не будемо відчувати, то як нам працювати? Ця робота нас надихає.
правильно настроить человека, правильно к нему подойти, сказать доброе слово. И они всегда тогда более позитивно настроены на лечение. И приятно, это просто приятно делать людям добро. Наша профессия – це вона гуманна, вона дуже справедлива і дуже допомагає людям усім, людей підтримує. І добре слово – це як лікарство. Задоволення тим, що виліковуються хворі, люди нас доброю душою і нам довіряють. Це саме головне для нас, що нам довіряють хворі. Пишається в обласній лікарні не тільки професійними якостями своїх працівниць, а й талантами. Кулінарні шедеври, витвори з дерева, бісеру, картини – все це зроблено руками медсестер. Ви подивіться, які вишивки бісером, які картини. Ви бачили той букет із мила зроблений? Ну, розмаїття таке, що дійсно очі розбігаються. На все, і все це зроблено з душею, і все це говорить про те, наскільки дійсно наші медичні сестри всебічно розвинуті. У програмі святкових заходів конкурс на професійність. До нього підходять із гумором, без якого медицині не обійтися. Наявність поважного журі та вболівальників викликає в учасників справжній азарт. Нашому хлопцеві, учаснику, здається, повезло дуже. Конкурс для нього придумували. А завершує свята пісня у виконанні заслуженої артистки України Марії Грищенко. Дмитро Сіменко, Валерій Коваленко, АТІВІ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі дивіться прогноз погоди. Ми бажаємо вам гарних вихідних і до зустрічі на АТІВІ.